Так, друзья, пішов процес. У київлянки пішов процес. Перший вийшов. Тільки-тільки. І одразу його треба на під інфракрасну лампу для обогріву. Там тепло, хорошо. Він зараз висохне, трошки вигріється і будемо його підкармлювати. Так, київляночка? Наші київлянки, і хоч би хни. Обезьянка своїх корми, нікого не придавила, 8 штук, так і є, більш-менш. Я вже їм ставлю предстарт, ну, чуть-чуть насипаю, щоб привикали. Їм уже 20 днів, повинні вже їсти, ну, їдять не дуже. Оце ефки, вони всі кричать отак постійно, оце іменно ефки. Другі свині не кричать, тільки ефки. Вони рот закривають тільки, коли їм насипиш їсти. Все друге время вони кричать. Вон, бачите, от чого вона кричить? От просто кричить, не голодна, я їй сьогодні багато утром насипав. І все одно кричить, а така, ну, трошки теж є свої, якби, нюанси. Ну, а тут поки тихо. Нюрка поки ще ні. Молока теж ще немає, але може завтра буде опорос у Нюрки. Давай стріляй, київляночка. Випускай. Так, і поки в нас йдуть. Ну, поки йдуть опороси, поки я тут ефкам закрив їхні ротики пшеницей, можу розказати 5 минут про сарай, просять про сарай. Значить, дивіться, іменно що касається насчет сарая. Клітки 2 на 3, ну ось клітка 2 на 3, ось клітка 2 на 3. Тобто всі клітки, виходить, в мене 2 на 3. Тут просто в нас йде, ну як, типу ремонтика таке. Ремонтуємо, робимо, підкрашуємо, підґрунтовуємо, щоб не ржавіло нічого. Ще до кінця не зробили цей кусочок потолка. Ну, це все в процесі, бо все не вспіваємо, не вистачає рук на все. Ну, робимо не спіша. І, коротше, клітки в мене всі 3 на 2. Кажуть, які треба клітки для содержання. Надкорм, чим більше, тим краще, а для свиноматки, для опороса 3 на 2, от, хватає з головою. І також зараз розкажу, чим кормити старт, гровер, фініш. Він у мене якраз этот. Ось, допустим, клітка 2 ширина, 3 длина. Оце отлично, сантиметрів 60 для поросят. І тут свиноматка розкрутиться, розвернеться. І так далі. Це якраз нормальний, самий оптимальний варіант 2 на 3 для свиноматки, для опороса, якщо нема станка. Якщо станки уже, так як у мене в маленькому сараї для доращування, у мене там уже станки, так там у мене виходить клітка 1,5 на 3, чи на 2,80, чи 2,85, вона маленька для свиноматок. Для первістки вона нормальна, для другого, третього разу клітки малі, свиноматка даве поросят у клітках менших. Також, що касається проходу. Проход не митий, ну, коротше, який є, так і є. Ще не вимили проход.
Что касается прохода, ширина прохода. У меня получается сейчас вот где плитка лежит, это 1,50 м и два желобка по 25. То есть 2 метра, ну минус желобки, 1,50 м. Сейчас, наверное, будет выходить порося. И, короче, проход 1,50 м отличный. Чего отличный? Он стоит тачка для навоза. Вот я спокойно еду, навоз зібрав, розвернувся и еду дальше. Если я не сам в сарае, нас два человека, ну я и, допустим, и Вика, мы не толкаемся, ніде ничего, я тачкой в одну сторону не заезжаю задом, в другу передом, обычно ездю. То есть место по центру должно быть нормально, чтобы не толкаться. Вот идет опорос, там, допустим, Вика занимается опоросом, я что-то другое роблю. Или там, ну, куча моментов и вариантов. И проход должен быть широченький, хотя бы там, ну, не меньше метра. Клетки, я уже сказал, 2 на 3. Клетки для откорма, чем больше, тем лучше. Ну, 2 на 3, 4 штуки, это самое оптимальное, если здоровые особи, 4 штуки в такой клетке, 2 на 3 нормально. А, ну, а маленький, понятно, больше. Также станки для опороса. Це станки для опороса. Спрашивают, что это за клеточка у вас. Це станки для опороса. Свиноматка их не давит. И вот она рожает, она у меня такая бешененькая. Ну, подрывается такая, ну, как бы неспокойна. И она рожает, спокойно обслуживаю, и она не придавливает поросят. Я поросятка забрал, посадил, сейчас подсушу. И потом сюда ее до, хай смокче молоко. И все. Свиноматку хорошо вколоть, проколоть, лечить, ну и так дальше. Обслуживает свиноматку, и она, самое главное, не так давит поросят. Ось свиноматка с поросятами. Вона придавила в первый день, по-моему, двух, я уже не помню, двух чи трьох, скільки їх було, там хто дивиться, напомнить. Ну, а ті всі живі, здорові. Піратика, прокалуємо дальше. У нього все равно, ось він, трошки дибає на ногу, вон. Каждый день колем укол и мажем ему ногу. Думаем, будет все нормально. Поросята уже живенькие такие, ну, нормально. И что еще? По теплоте. Теплота, если сарай тут полностью загруженный, ну, что все клетки ци и все клетки друга сторона. В сарае жарище зимой при минус 15 и больше. В сарае жарко. Если у меня ось сарай, сколько тут? Раз, два, три, четыре, пять свиноматок и одна кнопа. То есть, ну, пустий сарай. Я две витяжки закрыл. На витяжки задвижки надо робить, чтобы были. Витяжок чем больше, тем лучше. И желательно, чтобы были задвижки. Вот мне сейчас надо только одна витяжка. Я сейчас ту закрию, а эту открою, потому что там уже опорос начался. Ту закрию, а эту открою. Ну, а так чередовать. Потолки надо, чтобы были теплые. Если потолок будет теплый, ну и сарай более-менее теплый, конденсата у вас не будет в сарае. Тут я отопление передумал делать того, что он теплый. Что там, не вылезло еще? Еще нет. Ну сейчас выйдет. Сарай, ну, сарай оцей такого типа теплый. У меня сарай два профлиста внутри, снаружи, ой, снаружи и внутри два профлиста, потом 10 сантиметров пенопласт и два утеплителя с отражателем, ну, можно без отражателя, это подложка для ламината. Не помню, 5 или 7 миллиметров, или сантиметр с двух сторон, то есть отлично. Все окна с холодильника. За сараем надо дивиться. Ось, бачите, от клетки, вони були всі чорні. Опороси пройшли, повимивали всі стіночки, все чисте. Так само тут. Це все було чорне. Віка повимивала все це, за всім надо дивитися. І почала вже підґрунтовувати. Ось, бачите, грунтує не за. Тому що там вона то попісяє, то покакає, то облизує, то гризуть. І воно все має свойство ржавіти і гнити, згнивати. Якщо за ним всім дивитися, воно згнивати так сильно не буде. Ну, я думаю, це понятно. Бак я зробив отак, на 330 літрів, по-моєму, 450. Отлично, води хватає. Там у мене за стінкою скважина йде, просто со скважини шланга, і воно так гусьок, ну, як обично. І ось я включив у розетку, набрав, і все. Отак. Думаю, так об'яснив, розказав. Mm.
Нюрочка піднялася. Оце в мене зараз пройда поросить, київлянка пороситься і нюрка. І потім в мене вже там місяця 4 опоросів не буде. Я ж опять за ці 4 місяці наведу тут порядок і так стараємося, якби, щоб все було комінфо. Також по корму. Чим кормить поросят? Я не знаю, як ви дивитесь за каналом. Я ці ролики прошлу зиму все время випускав. Як кормить поросят? Ось в мене навіть зі старих відосів поставалося. Ось, з прошлого року, 26.11. О, год назад. Поставалося, як робити корм. А тут я щось вважав. Все, щось висчитував. Я не бачу. Це стоїмость, по-моєму, вважав. Да. Стоїмость 100 кілограм корму. Значить, дивіться, по кормюшці. Це що у нас тут? Соя 17. Це 100, а, це гровір. Значить, поросята, які маленькі, тобто от отйома до 30 кілограм, кормите їх стартом. Старт іде білково мінеральна вітамінна добавка, тобто БМВД, продається в мішках 25%. На 25% кидаєте 75 зернової. Зернова може бути як ячмінь, кукурудза, так і пшениця, що у вас є. І кормите. Починаєте не з 25%, а з 20%. Що тут не випало ще? Оп, опа, вийшло. Вийшло. Зараз будемо розбиратися. Так, вийшло порося, то просто відвлікся трохи. Убрав порося. За поросом я ажіотажа не ділаю, там ото треш-контент, такого нема. Опорос як опорос, воно стріляє, приймаєте і ложиться під лампу. Значить, по старту ви поняли. Ось у мене гровер. Ось гровер. 70, це якщо ви використовуєте соєвий шрот і преміс. Ось гровер, 79 зернової групи в кого що є. Соя, шрот і макуха. 17 кілограм, премікса 4 кілограма. І вже написано, це 100 кг готового корму. Ось гровір. А старт продається БМВД, стартоніть на БМВД. Воно краще, ніж ви самі зробите. Стартове БМВД і зернова група, і даєте порося. Порося родилося. І от як моїм там 20 днів, я їм підсипаю потрошку предстарта. Тоже продається готовий предстарт, уже в гранулках. Ну я там стараюсь його дробити, даю не в гранулках, а уже дроблене, щоб м'ельче було. Вони тоді, ну вроді би, як мені кажеться, краще починають їсти, а там хто як хоче, так і робить. І все, от готовий корм продається предстарт по 20-го дня, а як я їх заберу, треба переводити на старт. Старт купили БМВД. Нема ніяких секретів, нема ніяких букетів. Старт ви узнали, гровір ви узнали. Ну а на фініші, дивитесь самі по свиням, уменшили сою. Даєте не 17, а 12, там, чи 10, чи 15. Кожен рішає по-своєму. Ось пройшов год, а я так само і, грубо говоря, і кормлю. Там плюс-мінус, ну, понятно, в мене тільки пшениця. Такі ролики є, і їх куча на каналі. А в мене покажеш поросят, дай рецепт корму. Як наче щось воно в людей поміняється, і завтра вони почнуть кормити моїм рецептом корма, і в них свині попруть зразу по 10 кілограм в день рости і так далі. Ні, це повний бред. Це все починається з самого початку. Ось воно родилося, повинно їсти предстарт. Їдять хорошо предстарт, потім переводять у нас старт. Старт я розказав, як робити на БМВД. І со старта, ну, со старта можете різко перепригувати на гровір. Воно старт те саме, що і гровір, тільки менше йде премікса і менше йде
сои. То есть там постепенно не надо переводить. Сразу перескочил и все. Ось и ответил я. Чем кормить? Кто понял, то и понял. И по сараю тоже рассказал и показал. Сарай. Отличный, я ним довольный. Это уже, яка у нас друга будет зима. По-моему, друга зима. Да, друга зима, первую зиму він простояв недостроєний, другу зиму ми вже держали набитий. Це вже буде третя зима, як сарай существує. Кричали мені, як я строїв, багато хто, і є блогери, свиноводи, ляже в першу ж зиму. Не ліг, стоїть, і все крепше і крепше становиться. Поэтому, якби, вже люди поняли цю фішку і вже так особо не пишуть. Після сараїв і тому подобне. Ну, а раніше, звісно, часто писали, ляже, приляже і так далі. Що він стоять не буде, він в тебе упаде. Ось в мене, допустим, сарай. А це в мене з сарая виход. Тут у нас... Та не бійся, Боря. Це теж дві клітки. Ось клітка. І оце клітка. От, буде Новий год, а в мене все вже наряжено. З прошлого года нічого не розбирав. Тут ми поросяток, хвостики, зубки, мубки. Піратіка кожне утро я забираю сюди в ящичок. Садю, мажем йому його передню ножку і прокалуємо. Амоксициллін або від аптеки нам дали ще ось такий енрофлоксацин. Сказав таке, ну, ми то те, коротше. Може, хто з вас що знає, то підскажіть. Отак. Це клітка, обична, 2 на 3. І це клітка, 2 на 3. Просто, що тут проходу ж нема, ну, виходить, отак. Опорос іде, світ є, і дядя Гена в мене на поготові. Якщо що, зразу... Витягуємо, включаємо, бо опорос іде, це саме основне, щоб були інфракрасні лампи. Да, дядь Борь. Борі в нас вже, якщо я не ошибаюсь, літ 5. Чи 6 тобі, Борь, скільки ти його? Це ж дедума порося, ж може яке там не виживе, щоб йому кинули. Любе поросят. Ну, ми йому не даємо, він таке. Хвостики дуже любить, як купіровка йде, оце хвости, це його, я не знаю, це як чорна ікра. Хвостики маленьких поросят. Ну, коротше, так, друзі. І також погодка у нас брячка, і все мокре, грязь, постройки нічого не йде. І сьогодні дощ був з утра, і, та й от не так давно був дощ. Ну, зараз нема на даний момент. Коротше, приймаємо порос. Так, друзі, ну, вечірнє управління. По опоросу. Опорос пройшов хорошо. Ось вона як лягла, пороситься, так і не вставала, так і лежить. Жде своїх хрущів. Поросят 11 чи 12. Вони вже їли пару раз. Вот такие поросята. И есть одна вообще мелко-мелко кнопа. Чи кнопик. Будем выпускать. Ну вот, друзья, вроде бы трошки разбирается кому куда. Ну еще так особо. Давай, иди сюда. Іди сюди. Крикливі. Пискляй. Кнопу туди запустіть напередки. Іди сюди, вирішиш. Давай. О, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. А, 12 штук, так. Да. 12. Все, вроді би. Вот так. Иди туда.
Уже поняли, что надо делать. Ну, короче, вот так. А кнопа, вон, вона, її на передній треба посадити. Кнопу, на передній сосок, туди, на нижній. Ну, чого ти туди лізеш, кнопа? А ти йди сюди. Поскляві такі. О, вот так. О. Ну, вроде бы так. Не забывайте ставить пальчики вверх. И всем пока. Кажи, Борь, пока. Кажи пока.